Селянин, можна я зайду до свого будинку? Мені треба там забрати деякі речі, хоча б там ноутбук, ну будь ласочка. Ні, тобі не можна, ми вже домовились. Та розумію я. От подивіться, друзі, що вони накоїли. Вони хочуть перефарбувати мій будинок у діамантовий. Ось так от. До речі, всім привіт, друзі. З вами я, Діамант у Майнкрафті. Як ви можете побачити, мій будинок заставлений парканами. В нього не можна зайти, бо тут ведуться роботи. Тому мені треба знайти будинок, в якому я буду жити. І так, це буде ось це, напевно. А, ні. Це будинок вона, він від'їхав, не буду я там жити. Може ось це? Ні, не хочу біля кавуна, давайте. О, я знаю, де я буду жити. А треба тільки зараз, вибачай, селян, але мені треба зламати твої двері. І ламайся, будь ласка. О, зламалися, ха-ха. Давайте ставимо сюди, і тепер я тут буду жити. І стоп, друзі. А чому в цьому будинку в мене так багато сердець на екрані? Здається, це щось дивне. До речі, серця показують любов. Тому ви теж покажіть любов до України. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, це не важко, і тільки так ви зможете показати, як сильно ви любите Україну. Чим більше лайків, тим більше любов у вас до України. І так, можна вже підходити до мого будинку. Селянин, що ти тут робиш? Це що таке? Це що таке? Подивіться. Серце з'явилося. Ану, селянин, виходь звідси. Боже ж ти мій, як ти мене дістав? Приходиш постійно до мого будинку. І так, мені треба щось придумати. Як якраз таки, опа, туди впихнутися? В мене не виходить. Ладно, треба, напевно... Напевно, зменшитись, це точно, треба зменшитись, але для цього мені треба потрапити у свій будинок, а як це мені зробити? Єдине, що я зараз можу зробити, щоб ніхто не побачив, це, напевно, зламати вікно. Ось таким чином ламаємо, тут є скриня, відкриваємо, і це останні речі, які я не забрав, якраз таки, опачки, і тепер... Треба, напевно, якось зменшитись і пройти туди, селянин. Ах, ти негідник такий, йди звідси, що ти тут підглядаєш? Ну, будь ласка, ну йди, ну прошу тебе. О, нарешті він пішов звідси і... Стоп, друзі, подивіться, який вигляд я зараз маю. Я начебто у серці якомусь. І слухайте, воно мені дуже сильно подобається, і я думаю, що саме зараз мені треба зменшуватись. Давайте прямо на ваших очах. Опа-на. Тепер я маленький діамант, і тепер можемо застрибувати сюди. І мені дуже цікаво, куди це веде. І давайте, напевно, треба розстрибатися. І побігли! Виходимо, і стоп. Де це я знаходжусь? А це якийсь то рожевий будинок з рожевими лампами та рожевим ліжком. І... Дуже багато сердечок, мені це не подобається, я хочу додому машинки грати і комп'ютер. Дивіться, тут дівчинка якась, ладно, це дуже дивно, привіт, мене звати Діамант, а тебе як звати, що тут сталося, чому я опинився у твоєму будинку? Привіт, я Мілана, це мій будинок, його назва Гніздечко Кохання. Гніздечко Кохання, хто його придумав, господи, це що таке, не хочу я кохання, не хочу, я хочу Майнкрафт. Так, до речі, ти не зможеш вийти з мого будинку. Не зможу вийти з будинку? Ану йди. Ти звідси? Друзі, ні, тільки не це, може з вікна спригнути, ні, тут нема вікон. А може сюди? Я теж не можу зламати. Ти що накоїла? Давай повертай мене додому. В мене є для тебе декілька прохань. І які це прохання? По-перше, розберися з телевізором, постав його хоча б кудись. Добре, але де мені його взяти? У скрині. Добре, тоді треба тобі відійти, бо я зараз буду працювати, я ж майстер на усі руки. Так, спочатку треба це зламати, це що таке? Це треба викинути, ось так викидаємо. Так, скриню треба теж зламати. До речі, що там ще знаходиться, я вже не пам'ятаю. О, квітки,
теж ламаємо, диван зламаємо. Так, телевізор, напевно, треба от сюди поставити диванчик. Ага. Так, сковер ламаємо, це сюди ставимо. Ага, далі, далі. А давайте ось тут квітки посадимо, і мені здається, що це буде крутезно. А килим, килим хай, хай буде ось тут. Все, тепер виглядає просто чудесно. І твій будинок став набагато кращим через те, що я майстер на усі руки. Ти молодець, тепер пішли у спальню. Ну, ходімо, тоді я перший. І, до речі, що це за кукла? Такі оце ти маленька. Ти граєш у кукли, ти граєш у кукли. Ладно, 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 не буду жуткувати над тобою, то ще не випустиш з будинку. І що мене тут чекає? Добре, постою, почекаю. Дивись, усі ці книжки треба прибрати, тому що я вже їх прочитала. Та я кажу тобі, в тебе хлопця просто немає, який може зробити по дому усі ці справи. Так, підбираю книгарні усі-всі. Так, давайте, нічого собі, ціла бібліотека. Я це все життя стільки книг не прочитав. Ну, добре. Так, вони є, і, напевно, це теж треба кудись поставити. Ай, ладно, давайте скриню от сюди поставлю. Так, підберу ось цю фігню, що це таке незрозуміло. І давайте закидуємо все у скриню. Оце вона читає книжки, невже мені прийдеться ще заставляти це все? Не знаю, Мілана, Мілана, ти, звичайно, мила, але, ну, не знаю, ти не хочеш відпускати мене з будинку. Звичайно, це ж нідзечко кохання. Тому в мене є останнє прохання. О, ні, друзі, невже це то саме? Ні, я буду йти, напевно. Бувай, Мілане. Забув, що тут двері закриті. Просто, я не знаю, вони титанові. Я просто не можу з них вибратися. Ладно, ладно, ладно. Що за прохання? Давай, кажи. Можна поцілувати тебе в щічку? Що, на першому побаченні? Ні, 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 ні. І ще раз ні. Ну тоді ти будеш вічно в моєму будинку. Друзі, напишіть прямо зараз у коментарі, що мені зробити, щоб вона мене поцілувала, бо, я не знаю, вічно знаходитись у її будинку і постійно бачити цей рожевий колір, ці сердечки, я просто не знаю, я вже не можу, хочу блакитний, хочу чоловічий такий хлопчиський колір, де він? Чому постійно рожевий, навіть вікна рожеві, де вона їх взяла? Тому обов'язково прямо зараз напишіть у коментарі, друзі, що мені вибрати, щоб вона мене поцілувала або бути вічність у цьому будинку. Хоча знаєш, Мілана, а ти точно відпустиш мене, якщо я тобі дам свою щічку, щоб ти поцілувала? Звичайно, в мене в руках вже ключі, можеш подивитись. Ну добре, і насправді реально ключ, подивіться. Ну, тоді, напевно, давай я буду підставлятися так обережненько. Цьом. Ого, я навіть відстрибнув, нічого собі, ти мене поцілувала, все, віддавай ключа. Ха-ха-ха, я пошуткувала. Шутниця знайшлася, все, я не знаю, я зараз буду піджигати твій будинок. Та добре, добре, тримай. О, і насправді ключа скинула, давайте підбираємо, друзі. Пішли, зараз будемо відчиняти двері. Двері, що, вони не відчиняються? Ти знову пошуткувала, чи що, Мілана? А ну, давайте перевіримо ще один разочок. О, ці двері відкриваються, все, давайте. Так, зачиняємо, все, давай, бувай. І знаєте, що я зроблю? Я цього ключа скину на дно океана. Ось так, подивіться, побігли додому, скоріше ж. Мілана, навіщо ти мене так рано розбудила? Я не розумію, що це за фігня в тебе у руці? Золота якась, о господи, знову щось придумала. Ну, мені на роботу потрібно. Що ти влаштувалася на роботу? Яка це? Що ти вмієш? Ладно, не знаю я багато чого про тебе. До речі, де моя корона? Я не можу її знайти. Ну давай допоможу тобі, але яка корона? Я її ніколи ще не бачив. Може у скрині нічого нема, під ліжком немає, тут Стоп, ти що? Звідки вона ось тут? Ладно, як мені достати її? А ну, давайте, оп, ламаємо. Оп, друзі, так, треба якось підібрати. О, в нас вийшло, ось, тримай, або давай, може, я тобі вдягну її, якщо тобі потрібно. Так, ставлю, напевно, блін, я навіть не знаю. Так, куди ти розвернулася? Давай, стій тут.
Так, обереженько. І куди ти так вирядилася? Я не розумію. Корона, якийсь то золотий посох. Незрозуміло. Ладно, йди вже на роботу, щоб гроші принесла сьогодні. Ну добре, буду вночі. Куди це вона пропала? Навіть двері не закрила. Це що таке? Ладно, закрий їх. До речі, всім привіт, друзі. З вами я, Діамант у Майнкрафті. І мені дуже цікаво, що буде робити Мілана до самої ночі. Що вона там, де працює? Навіщо їй корона та якийсь золотий посох? Тому я думаю, треба прослідкувати трішки за нею та подивитися, де вона зараз знаходиться. Ну, перед переглядом цього відео обов'язково постав лайк та підпишись на канал, якщо ти любиш Україну. Це дуже легко. Якщо ти любиш Україну, то ти поставиш лайк і підпишешся на канал. А якщо не любиш Україну, то я тебе заблокую. Бо навіщо нам люди, які не полюбляють Україну? І так, де там наша дівчинка Мілана, де? Стоп! Це що таке? Це що таке? Я щось не зрозумів. Ти що тут працюєш, ти королево? Подивіться, друзі. В неї навіть трон як каблук, подивіться. Нічого собі. Отакої, Мілана, а ну, що ти робиш тут? Може, ти мене на роботу візьмеш, бо знаєш, відео записувати це круто, але подивись, в тебе тут дуже багато золота, може в тебе більше грошей буде. Не знаю, коротше, як там справи, що це таке? Якщо ти не знав, я стала королевою. Ого! А я можу тобі допомогти якось? Збери податки з селянинів. Легше простого, тоді селянин не йде ви тут, опа. Так, збираємо нормально 9 баксів. Так, сюди підходимо, ну нічого собі. Усі дають отакі суми, нічого собі. Давайте теж, ти теж сюди. Так, забираємо 27. Так, де тут ще селянин, я щось не розумів. Ось його стоїть. З кожного треба збирати гроші. Так, підбираємо вже майже півстаку доларів, друзі. Нічого, оце класно, оце реально круто. Так, давайте от сюди зайдемо, тут навіть двоє живе, тому треба податків взяти з них у 2 рази більше. Так, сюди забираю, ось так от так, підбираємо, друзі, а гроші? Так, тепер треба зайти от сюди в будинок, взяти ще трішки. Так, опа, вибачай, нормально все. Тепер от в останній будинок треба теж забрати ось тут. Подивіться, друзі, як багато усіляких тут грошей. Нормально, так ми заробляємо чисто з податків. Так, тепер ось тут треба забрати, але куди ці гроші підуть, я навіть не знаю. Але я сподіваюся, що якщо моя дівчина стала королевою села, то наше село буде просто розцвітати. Тут будуть квіточки, все рожеве. Ні, цього я не хочу. Але все ж таки, друзі, якщо ви думаєте, що наше село стане хоча б діамантовим, то тоді, я думаю, вам потрібно поставити лайк. А саме зараз я підходжу до своєї дівчини королеви. Королева моя, тримай гроші усі яйки. А я зібрав селянинів. Дякую, куплю собі нову корону. А може трон зроблю собі ще більше? Що? Я думав, ти будеш на село витрачати гроші. Ну, я зрозумів, все зрозумів. Піду зараз додому на, не знаю, посиджу, бо я гроші більше селянинів брати не буду. Ось так от. Діамант! Хто це мене кличе? Невже це селянини? Ну, добре. Виходжу, нічого собі, вас тут багато, і що це таке? Куди пішли наші податки? Як це куди пішли ваші податки, ваші гроші? Тут зараз дороги будуть робити, аеродром буде, тут літаки будуть, гелікоптери. Тут будуть навіть потяги, коротше, все буде, і ми станемо найбагатшим селом у світі. Постійно ви обіцяєте, а якщо ти нас обманюєш, то виселиться ця для тебе. Що?
Ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, не треба, я все виправлю. Мілана, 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 слухай, тут таке, таке в селі. Чому ти нічого не робиш? Де гроші? Куди вони пішли? Навіщо ти корону нову купила? Навіщо треба гроші витрачати на село? Мене селяни не хотіли знищити та покарати. Ти можеш сказати селянинам, щоб вони почекали? Ну, моя красуня, не можу зараз сказати, вони там виселицю поставили. Коротше, треба вирішувати прямо зараз щось. А я вже вибрала собі нову автівку. Так, зрозуміло все. Я беру все в свої руки. Так, побігли до нашого будинку. Я знаю, де ти зараз поклала гроші. Подивіться, нічого собі. Ти всього лише 2 дні на посаді, а вже скільки грошей ти тут крала. Ну що ж, селяни, не вибачайте, звичайно, але я вирішив стати добрим. І ось тримайте гроші, там поділіть між собою, щоб вони витратились на те, що вам потрібно. А я скажу Мілані, щоб вона додому йшла, ось так. Ох, дякую, діамант. Ми хочемо, щоб ти став королем нашого села. Ми не хочемо бачити Мілану на посаді. Ну добре, я тоді їй так і скажу. Мілана, Мілана, я знову біжу до тебе. Селянини не хочуть бачити тебе на посаді, тому що я взяв всі наші гроші та роздав селянинам, так як ти нічого не робиш. Що? Як ти міг? Та ось так от взяв гроші, віддав, бо ти нічого не робиш, навіть дороги подивись, одні ями. Навіщо так робити? Ну добре, добре. Візьми декорації, які я купила для свого будинку, і подаруй селянам, бо я хочу бути королевою. Тож все ж таки ти не бачиш мене королем, а я так і знаю, Хоча знаєш, ти ж моя дівчина, ну добре. Добре, зараз щось придумаю. Які там декорації? Ну каблук, подивіться, ну реально ж каблук, нічого собі, це вона побудувала, коли вона встигла. Незрозуміла, якась скриня тут для будинку, подивіться, спрятала, хоче зробити це в нашому будинку, може реально так зробити? Ладно, не буду цього робити, селянини, ми виправляємось, давайте прибирайте ось ці всі штукенці, давайте подалі з цього будинку поставлю ось цю штукенцю, мікрофончик обов'язково, щоб ви співали. Ось так. Трин-дирин-дирин-дирин-дирин. А тепер кастрюля ось така ось тут буде. Супчики будете робити собі. А далі, оце вже крутяк. Знаєте чому? Тому що в нашому селі тепер з'являться лавочки. Подивіться, ось так ставимо. Тепер ось так. Ого, оце класно. Так, тепер, напевно, десь сюди треба поставити. Так, ось таким чином. А далі, давайте, побігли. Зараз я хочу поставити десь отут. Я думаю, що саме тут і місце. Так, далі. Ось тут, я думаю, що треба поставити таким же чином. І одна лавочка залишилася. Куди ж її поставити? Я навіть не знаю. Давайте прямо ось тут. На цьому місці ставимо. Так, смітник. Я думаю, що ми поставимо ближче от сюди, біля мого будинку. Все ж таки, самі розумієте. Тут живе майнкрафтер, тому сміття буде багато. Давайте тепер, знаєте що, квіточки треба розставити теж десь. Давайте поставимо от сюди. Ага. Тепер, напевно, біля цього будиночку, от цього. А десь тут ще треба поставити, щоб в нашому селі було реально приємно бути. Тепер тут ще багато квіток. Я навіть не знаю, давайте ось тут поставимо. Ага. Ага, з цього місця. Я думаю, що тепер виходить реально крутезно. І тепер давайте от сюди. І тепер біля кузні треба поставити кудись. А давайте прямо от на це місце. Мені здається, що тут буде реально класно. Так, ось так. Тепер пальми. Я поставлю тобі от сюди одну і от сюди. Подивись, ти тропічна королева. Так, ставмо, напевно, я не знаю, куди ще поставити. Давайте ось тут хай буде, і в будиночку теж поставимо. А далі, треба для собачок кудись поставити будочки. Я думаю, що давайте тут будуть усі собаки у нас жити, щоб трішки далеко від села, бо знаєте, лаяти ще будуть.
Так, далі, далі, подивіться. Шезлонги, треба їх поставити біля озерця, щоб усі плавали, засмагали. Тому йдемо отак, друзі, сюди. Ставимо ось так і ось так. Тепер я тут бачив ще зонтик. Давайте ось сюди парасольчик ось таку поставимо. Далі, от з цього місця. Давайте поставимо, напевно, ось таким чином. Ось таким і таким же поставимо парасольку чином. Так, і дивіться, як це крутезно тепер виглядає. Але землю. Землю треба зараз поставити от сюди. І тепер точно буде класно з селянином. Далі, треба ще поставити їм кока-коли. Або, знаєте, всі полюбляють кока-колу, фанту, спрайт. Ось так от. А давайте от сюди ще поставимо. Тепер отак от, я думаю, що тепер виглядає чудесно. І залишилося в нас тільки гриль. О, гриль я полюбляю, тому це буде, напевно, десь біля мого будинку, але трішки подалі. Ось тут хай буде, щоб, знаєте, не спалити ніякого будиночку. Так, один тут хай буде, а інший буде десь на цьому місці, щоб, знаєте, друзі, в нас все ж таки... Опа, селянини і співали, і гриль тут був, щоб, подивіться, сосисочки тут будуть смажитися, ось так от. А тут співати, там смажитися, тут селянини будуть сидіти, коротше, реально класно. І дивіться, тут є ось такий бокс. Я думаю, що поставити от сюди, бо тут селянини будуть якраз таки проводити багато часу. І я думаю, що якщо вони захочуть речі якісь складати, то це буде саме на цьому місці. І ще в мене залишився блок кварцу, тому треба зробити нормальні дороги. Ну, в принципі, дорогу доробив, і подивіться, як тепер в нас виглядає село. Дуже багато усіляких рослин. Подивіться, дорога кварцева, навіть смітник є. Є місце, де відпочивати селянинів. Вибачаюся, селянинів. Коротше, ось так, щось аж язик заплікатися почав. Давайте, друзі, кварц тут поставлено, це зроблено. І давайте зараз, знаєте, що зробимо? Підійдемо до селянинів і спитаємо, їм подобається або ні, селянини, вам все подобається або ні. Ого, який ти діамант молодець. Дякую. Та чого це ви мені дякуєте? Ні в якому разі. Дякуйте он Мілані, бо вона сказала це зробити. Я зробив, коротше. Вона королева нашого села. Подивіться, як воно розцвітає за допомогою того, що вона королева. Ну все, селянине, розходимось. Все в нашому селі тепер добре. От-от, і я кажу, тому розбігайтеся скоріше. А ось це ми зламаємо. І знаєте, що цим зробимо? О, смітник зараз ось так от, давайте закинемо все. Всім привіт, друзі, з вами я, Діамант Мілана. Всім привіт! І сьогодні вона сама побудувала ось всі іспити. Тут 6 іспитів і останній на річці. Серйозно, якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла, ти поставиш лайк та підпишешся на канал. А якщо ти цього не зробиш, то виходить, ти не хочеш, щоб Україна перемогла? Ні, так не можна, тому став лайк та підписуйся на канал. Розповідай, який приз буде, якщо я переможу? Ну, я поки що не придумала. Ну добре, тоді яке перше завдання? Розповідай скоріше. Перше завдання? Хто краще намалює? Час пішов. Що? Вона вже приступила малювати. Так, я теж. Відкриваю скриню, беру цю штучку. Тепер, що ми будемо малювати? Давайте, друзі. Так, 16x16, давайте. Тепер беремо. Давайте намалюємо зараз завтівку якусь. Так, ось так, це колесо буде. Тепер ось таким чином малюємо. Оп, друзі, ось так. Дуже добре. Так, тут ось так, напевно, треба зробити. Упс, ні. Давайте, хай буде червоні колеса. Так, і блакитним ось так намалюємо скоріше. Часу обмаль, друзі, нам скоріше треба намалювати. Мені дуже цікаво, що там намалює дівчина. Так, ага, дуже добре. Запам'ятав приблизно. Тепер, дивіться, друзі, ось так роблю. Ось так. І ось так робиться все. Тепер дах, дуже добре. Колесо буде. Теж червоне треба намалювати, давайте, оп. Тепер, давайте, вона блакитна буде, обережненько малюємо, давайте, скоріше, оп,
Оп, оп, оп, друзі, давай, ти в нас майже вийшло, давайте подумаємо, що, що там у нас, оп, хоча ні, треба зараз двері хоча б намалювати, ось таким чином, так, готово, о ні, мені щось не подобається трішки, давайте ось так хоча б зробимо, готово, подивіться, це наша автівка, о ні, мені здається, я програю, давайте подивимося, що там намалювала Мілана. Ну все, можна підходити і... Стоп, ти що, намалювала прапор України і герб? Це не можна так. Як це не можна? А ти що, не любиш Україну? Не так не можна, ти намалювала заборонену тему, бо ну ти 100% перемогла тепер. Так не можна було. Ладно, ладно, 1-0. Приступаємо до наступного змагання. Так, а що це за завдання? Ага, зрозумів, тут фініш я бачу. А, вірніше, старт, а там десь фініш, ну це, треба бігти, напевно. Ну добре, давай, пішли, я тобі кажу, пішли. Так, ого, нічого собі ти швидка. Ти що, ноги накачала? Ну все, побігли, 1, 2, 3, побігли. Давай, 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 скоріше. Біжу, біжу. Давай, біжи, скоріше, ще трошки. І так, і так, і так, а я переміг, а я переміг, а я переміг, ха-ха-ха. Ти почав раніше, так нечесно. Та ну, та ти не малювала прапор України, і що тепер? 1-1, пішли далі змагатися, давай, давай, так, все, оно, третє завдання, і ти зараз розповіш мені, що мені там робити. Давай, ти де там, біжиш за мною? Біжить, біжить, давай, давай, вставай сюди і розповідай, що це за кімнати такі? Як це? Ну, хто краще зробить ремонт? Ти впевнена, я ж майстер ремонту, я таке зараз забабахаю. Так, відчиняю. Ага, треба ось це брати, а мені це, ну, далі не потрібно, бо там якісь кукли. Перше, що я роблю, це комп'ютер, так. Тепер мені шафа ось така тут потрібна буде. Далі, далі, я буду їсти, ось тут, напевно, якось, а хай тут стоїть, буду ось ці хлопушки їсти. Далі, далі, банер Бетмена поставлю, так. Сюди, напевно, я не знаю, куди ліжко поставити, а давайте ось так поставлю. Тут диванчик в мене буде, а тут я буду качатися. І подивіться просто, яка кімната чоловіча в мене вийшла. Давайте подивимося, що там зробила Мілана. І так, дивимось, нічого собі, і ліжко, навіть гардероб, ноутбук. Ого, навіть дерево посадила сюди. Що, пральна машина, як ти її сюди її запхала? Навіть гроші збирати ось у свинку зможе. І квіти. Та ні, ну так не можна, ти ж дівчинка, ти 100% знаєш, як зробити ремонт. Вчись, малеча. Яка я тобі малеча, зараз я тебе виграю, зрозуміло мене. Ну давай, давай, я ж придумала завдання. Так, все, пішли, пішли. Так, ага, четверте, четверте, і що мені тут робити, якісь монстри? Ні, мені дуже страшно. Я бачу тут якихось кріперів трьохголових, зброя, ну, давайте спитаємо краще її, що робити нам. Дивись, тобі треба знищити монстрів, а потім це зроблю я, і вирішимо, хто краще це зробив. О, ну тепер зрозуміло, тоді я зараз беру автомати, бо я краще стріляю з них. Давай, то беремо, а ну пішли звідси, 1, 2, 3, 4, 5. Подивіться, друзі, що в нього тепер одна голова? Нічого собі, оце прикольно. Так, опа, ну все, я знищив. Це все? Ну добре, тоді я зараз автомати зараз поставлю. Це було дуже легко, дуже легко. Я тепер хочу подивитися, як це ти робиш. Ха, дивись. Друзі, подивіться, подивіться на це. Вона їх б'є, або ні. А ну що, вона знищила одного. Давайте їй допоможемо. Так, зараз, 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 зламаємо, зламаємо паркан. Оп, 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 оп. Що, нічого? Ти як це руками? Як це ти руками зробила? Що, Мілана? Це що таке було? Дивись, я навіть швидше руками їх знищила, аніж ти з автоматом. Ну все, ну все.
точно зараз переможу тебе. Ну, слухайте, друзі, якщо чесно кажучи, то вона реально дуже сильна. Вона руками знищила цих монстрів, коли я з автоматами їх бив. Ну все, підбігаємо до п'ятого завдання. До речі, Мілана вже тут. Тут якісь квадрати. А ну, розповідай, що мені тут треба робити? Це завдання заключається в тому, хто довше протримається в червоному квадраті. Я зрозумів, ну тоді я вже стрибаю. Так, я зрозумів, тут не м'яса, а ні води, зовсім нічого нема. Я думаю, що Мілана протримається тут десь хвилини, навіть 30 секунд не протримається. Я вже тут стою, подивіться, але ліжка нема, буде ніч, зомбі, ні, я щось боюся. Але, ладно, я думаю, знаєте, якщо ти хочеш якраз таки пропустити час, то треба поспати, спати хочеться. Діамант, прокидайся! Ой, хто це мене кличе? Мілан, о, а що, переміг? Нічого собі, що це за коляска така? Незрозуміло. У мене що, борода? Я якийсь-то старий тепер. І навіщо ти її привезла? О, ні, я що, настільки довго тут був? Звичайно, вже 20 років пройшло. Ого, 20 років пройшло, ти навіть не змінилася. Ну тоді я переміг, тоді сідаю і... Стоп, а я можу бігати? Це що таке? Це пранк, я тобі бороду наклеїла. Ах, ти пранковщиця. О, ні, друзі, вона мені наклеїла бороду. Ладно, зараз я її зніму. 1, 2, 3. Опа, на, і бороди в мене немає, я її викинув. Ну тоді що, я переміг, виходить. Давайте, друзі, якраз таки порахуємо. В першому я програв, в другому переміг. Тобто один, тут програв, тут програв, що? За 4... А, тут я виграв. Тобто 5 завдань і тільки 2 я виграв. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зараз треба 6-й точно вигравати, щоб хоча б нічия була. Пішли на озеро, там останні змагання. Ну, ходімо тоді, давайте. Побігли якраз таки. Оп. Блін, а я впав, треба обігати це все. Ну, нічого страшного, я думаю, все ж таки змагання, думаю, не на час. Але мені дуже цікаво. О, я вже бачу шестірку, ось вона стоїть. Тому біжимо, біжимо та подивимо, що нас там чекає. І так, друзі, давайте забігаємо скоріше ось таким чином. Тут якась скриня, і знаєте що, напевно, я зрозумів, треба роздягнутися, і хто швидше. Якраз таки пропливе туди-сюди. Ось так от. Ти правильно здогадався, роздягайся. Ну, добре, але ти не дивися, відвернися краще. Ну, давай, все. Отуди дивися і все, зрозуміло. Опа, на все, я роздягнувся, переодягнувся і тепер я можу плавати. А ти що, плавати не будеш? Це що таке? Давай теж роздягайся. Я ж дівчинка, я буду в одязі купатися. Так це ж буде складно. Ну ладно, давай, готуємось. Давай, 1, 2, 3. Поплили, поплили, давайте швидше, швидше, друзі, от туди треба плисти, пливемо, пливемо. Сподіваюсь, Мілана там не здоганяє мене, давайте, давайте, скоріше, червона лінія, оп, ще трішки, ще трішки, ще трішки, оп. Мілана там стоїть, це що таке? Чому ти не пливеш? Ну все, я побігла в село. Що, ну стій, так, пливемо, друзі, швидше до неї, давайте, оп. Ниряємо, щоб швидше плисти. А, я не можу скоріше плити, плисти. А, ну давайте, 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 ще, ще трішки, ми вже поряд. Опа, запливаємо, і де Мілана, ну, де мій одяг? Вона вкрала мій одяг. Що, і мені що тепер у трусах ти в село? Це такий сором, ні, вона надурила мене. 3-3, я, можна сказати, майже переміг, а вона взяла і надурила мене. Ти що таке? Ах ти, Мілана, я 100% тебе запранкую колись, давай вже. Ти де? Мілана? Біжимо, якраз таки до будинку, може вона там ховається. Давайте, треба, опа, одяг. Селяни, не дивіться, не дивіться, забігаємо все. Фух, одяг тут стоїть, все, я можу вдягатися. Це такий сором був, друзі, уявляєте, селяни не просто дивилися на мене. Вона так запранкувала мене жорстоко. Мілана, ти де виходь? Як це, її вдома нема? А ну, де ти? Що?
День народження? Реально, це що таке? В тебе реально сьогодні день народження? Ти що, забув? Ні-ні-ні, ні в якому разі не забув, але я бачу, в тебе вже подарунки є і, блін, я реально забув тобі щось подарувати. Всім-всім-всім привіт, друзі, з вами я, Діамант у Майнкрафті, як ви вже зрозуміли, я забув привітати Мілану з днем народження, тому давайте це виправимо і прямо зараз напишемо велике привітання до Мілани у коментарях. Так, друзі, будь ласочка, привітайте Мілану у коментарях, напишіть декілька приємних слів, і цього буде достатньо. Слухай, дівчинка моя Мілана, а що я можу зробити для тебе, бо знаєш, подарунки – це фігня, давай може щось придумаємо. Слухай, я тут бачила один тренд, я хочу, щоб ти мені казав 24 години так. Ну слухай, це твоє бажання, тому я думаю зможу виповнити його. І до речі, напевно мені вже зараз треба казати так на твою пропозицію. Друзі, ви це чули? Сьогодні я кажу Мілані так 24 години. Я навіть не знаю, що вона там зараз придумає. Ну, почнемо з того, що сьогодні ти мене будеш називати тільки моя королева. Добре, моя королева, добре. О, ні, друзі, це буде складно, мені здається. Це спочатку вона така, давай називай мене моя королева, а далі буде таке, ви навіть собі не уявляєте. Сподіваюсь, вона мене пошкодує хоча б трішечки. І так, моя королева, бачу тут, дивись, в тебе фотозона якась, але яке наступне завдання буде? Я вже готовий. Давай почнемо з жартів. Роздягнись і пробіжи навколо села. Серйозно роздягнутися? Ще що тобі, моя королева? Ладно, я ж якраз таки взяв та сказав, що буду казати так, тому напевно мені треба буде виповнити це, друзі. Ні, будь ласка, я не хочу роздягатися, але мені потрібно навколо села пробіжати, а якраз таки в без одягу, ось так. Тому напевно мені треба зараз зайти у будинок та роздягнутись трішечки. Ох, все, тепер подивіться, я в плавках ось таких, тому... Так, вибігаємо, все. Я біжу, Мілана, подивись на мене, ні, який сором. Я не хочу вже, я хочу до дому, будь ласка, Мілана, дозволь мені до будинку йти вже, мого. Але ні, все ж таки, я сам сказав їй, щоб я пробіг навколо села. Ну і тепер що, мені прийдеться це виповнювати. Як я не можу виповнити це завдання, тому опа, забігаємо, перевдягаємось. Фух, сподіваюсь, це було, ну, знаєте, найважче завдання, яке вона мені дала, але все ж таки в неї день народження, я думаю, що вона захоче ще щось таке цікаве, але, ну, слухайте, мені вже соромно було, я її вже називаю моя королева, і, ну, що ще мені треба буде зробити, я навіть не знаю, тому давайте спитаємо саме Мілану. Ну, а зараз я хочу, щоб всі твої підписники поставили лайк та підписалися на канал. Моя королева, звичайно, вони це зроблять. Так, друзі, ви це зробите. Будь ласочка, заради Мілани, зробіть це. Поставте лайк та підпишіться на канал. Самі розумієте, все ж таки в неї день народження, тому треба виповнювати її ось ці завдання або бажання. Напевно, так правильніше сказати. Я думаю, що зараз всі поставили лайк та підписалися на канал, і можна вже йти до Мілани, вірніше, до моєї королеви, так. І це все, бо ще щось хочеш? Сподіваюся, все. Подаруй мені круту червону автівку. Що автівку? Ти знаєш, скільки вона коштує? Ладно, тільки стій тут і все, не треба нікуди ходити. Блін, друзі, я зараз усі гроші витрачу на неї. А я цього не хочу, але все ж таки в неї день народження, і я їй кажу так. Боже, я просто залишуся, мені здається, якимсь бомжом після того, як в неї день народження закінчиться. Тому давайте відкриваємо скриню, тут в мене багато грошей, але я думаю, що цього вистачить. Подивіться, $9, я думаю, цього буде достатньо для червоної
автівкою, тому пішли зараз у магазин, може зараз і купимо. Так, продавець, привіток. І, друзі, а автівка коштує 32 бакси, а якраз таки пальне для неї 128. Що пальне? До грошей за автівку? Зрозуміло все. Треба шукати гроші, будь ласка, треба шукати гроші. Давайте підбираємо це все, що тут є. А ну-ка, опа. Подивіться, друзі, в нас вже є майже 2,5 стаків грошей, тому ми можемо повертатися в магазин і купляти. Давайте беремо так, купляємо спочатку автівку, давайте подаруємо їй, щоб якраз таки взяти та два рази щось подарувати. Спочатку це буде автівка, а потім буде пальне. Дивись, моя королева, яку автівку я для тебе прикупив. Це якраз таки Феррарі, подивись, Феррарі. До речі, на німецьких номерах. Ладно. Давайте подивимось, яка вона червона, крутезна. Але зараз я прийду, бо мені пальне треба купити для неї. Воно дорожче за машину, якщо чесно кажучи. Тому давайте повертаємось і купляємо. Так, ага, купила, але на інше мені не вистачає. Тупо усі гроші пішли на пальне. Нічого собі. Тому зараз сідаємо за кермо. Так. Сідаємо за кермою, сказав. Тепер давайте, друзі, пальне закидуємо, і тепер ми можемо, в принципі, кататися. Ось так от. Але це ж подарунок моїй королеві Мілані. Тому я думаю, що треба зупинитися. Ось тут кажу зупинитися. Все, можна виходити. Ця автівка для тебе, я тобі її дарую. О, Діамант, ти такий добрий сьогодні. Цілий день кажеш так, мені це дуже подобається. Ну, звичайно, в тебе ж мрія така була, тому я виповнюю це все, що ти кажеш. Тому, о, до речі, в мене гроші залишилися, зараз треба покласти їх, щоб їх не витратити. О, подивіться, 8 баксів залишилося, хай лежать тут на кращі часи, так сказати. Але все ж таки автівку я тобі подарував, і я сподіваюся, це все, бо ще щось буде. Я хочу, щоб у тебе був рожевий будинок. Рожевий будинок? А де мені взяти блоки? Візьми в церкві. Добре, я тоді пішов, зараз повернуся, але все ж таки, друзі, я навіть не знаю, як мені побудувати, бо тут, о, подивіться, до речі, реально є блоки. Давайте я спробую зараз це зробити, а поки це роблю, ви можете, не знаю, попити чаю. І так, залишилося поставити зовсім трішечки блоків, і мені здається, що все закінчено. Але єдине, що я інтер'єр тут не міняв. Подивіться, друзі. Тут якраз такий, як і був кругляк, так і залишився. Але зовні цей будинок повністю рожевий. Можете самі подивитися. І давайте спитаємо у моєї королеви, все добре або ні? Як тобі подобається, моя королева? Звичайно, подобається. Але в нашому селі не вистачає великого напису Мілана. Зрозумів, моя королева. Зараз щось придумаємо. До речі, я бачив блоки у церкві, коли брав рожевіці. Тут були червоні, ось такі, а ні, вони жовті, переплутав. І давайте десь тут будемо зараз писати Мілана. Але нам потрібно зараз блоки якісь взяти, такі земляні, щоб якщо я помилився, то ми могли зламати дуже швидко. Так, я думаю, цього вистачить. Тепер давайте, друзі. Так, це буде М зараз. Так, поставимо ось таким чином. Тепер ось. Так, ага, зрозуміло. Тепер треба піднятися трішечки. Ось так, напевно, і вниз. Оп, і оп. А давайте зараз землю зараз всю зламаємо. Це буде буква М. Далі нам треба буде зробити букву І. Так, подивіться, М така, прикольно. Тепер отут буде буква І такого ж розміру. Давайте зараз, знаєте, як навіть зробимо ось таким чином, але ні, вона, здається, дуже велика. Ладно, зараз я зроблю і покажу вам, що вийшло. Так, я думаю, що тут вистачить, і подивіться, що в нас вийшло. Це М-І-Л-А-Н-А, Мілана. Це в нас ось таке велетенське ім'я буде у селі. Ладно. Цього, я думаю, буде достатньо. Треба спитати, що ще, і сподіваюся, що це буде вже, знаєте,
останнє завдання, бо я вже, якщо чесно, втомився і треба мені трішечки поспати в моєму рожевому будинку. Але, Мілана, що там, це все, бо що щось хочеш? Пам'ятаєш, ти мені розповідав про свою мрію? Ну, звичайно, пам'ятаю, це було, до речі, на річці. О, це той момент. Звичайно, я купила тобі сертифікат на стрибок з парашуту. Що? Це реально? Це реально? Так, моя королева, так, я хочу, де, куди бігти? Кажи скоріше. Та йди вже до гелікоптера. Ну це я тобі побіг, давай, бувай. Ого, друзі, це реально була мрія, це стрибок з гвинтокрила, з гелікоптера, усього, тому, опа, скриня, бачу парашутики, це мені вже подобається. Так, подивіться, який він крутезний. Тому сідаємо в нього і зараз будемо злітати. Ну що, готові? Давайте ось таким чином підіймаємось. Подивіться, друзі. Давайте політаємо трішки на ньому. Ось таким чином. Подивіться, як крутезно. Так, треба ще підлітати. Давайте, друзі. Давайте подивимось. Ось так, ось таким чином. Ого-го-го-го. Нічого собі. Давайте, знаєте що? На один, два, три будемо стрибати. Один, два, три. Стрибаємо. Оп, друзі. Все, парашут я відкрив, тому давайте, опа, треба сідати кудись. Ой, подивіться, слово Мілана, ім'я вірніше. Давайте кудись сюди, приземляємось. Все, ми молодці, мені так сподобалось, але де наш гелікоптер? Я щось не зрозумів. Він, друзі, мені здається, або він кудись полетів та розбився. Ладно, про це я не подумав. Моя королева, мені так сподобалось. Дякую тобі велике, це реально було класно. Це такі емоції просто. О, ні, я навіть не можу це висловити. Будь ласка, і це було останнє завдання від мене на сьогодні. А це вже другий подарунок для мене. Дякую, моя королева, хоча я думаю, я вже можу тебе і Мілана називати. Дякую, Мілана, мені дуже сподобалось. Я сподіваюся, що тобі теж ця автівка сподобалась. І все, що я зробив, наприклад, рожевий будинок або напис Мілана на все село. А це хто мені ще дзвонить? Алло? Діаманти, це я, Мілана. Ти що, не впізнав мене? Мілана, ну нарешті ти мені подзвонила. Ну як там? Як канікули, як батьки, що ти там? Що, як справи? Давай розповідай скоріше. Канікули? Які канікули? А, точно, треба щось думати, Діаманти. Так а що думати? Береш речі свої та приїжджаєш на всі канікули. Скільки вони в тебе? Тиждень десь, так? Не пам'ятаю. Тиждень більше, тиждень менше. Яка різниця? Ну тоді купуй квитки і їжджай до мене на потязі. Так, давай, все, бувай. Тім, всім привіт, друзі, з вами я, Діамант в Майнкрафті. Як ви самі все чули, сьогодні до мене приїздить Мілана. До речі, ви дуже багато лайків поставили на попередньому відео, тому сьогодні і вийшов новесенький відосик. Так, друзі, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб такого більше не було, коли я не викладаю відоси. До речі, треба щось готувати для неї до приїзду. М'ясо, звичайно, я можу зробити, але ні. Мені треба взяти десь гроші та піти у магазин. Так, ага. О, я знаю, де в мене є гроші. Подивіться, до речі, який в мене ремонтик. Двері ось такі, зачиняємо. Тут в мене сейф. Беремо, напевно, один стак, цього вистачить, і пішли зараз у магазин. Так, виходимо, ось так, до речі, так, треба купити, але я не знаю, треба у продавця запитати. Добрий день, як у вас справи, що там нового? До речі, мені треба подарунки для дівчини. О, привіт, Діамант, звичайно, в мене все є. Справи в мене, ну таке собі, ти єдиний клієнт на сьогодні. Ну це погано, так а що ти можеш запропонувати? Ну, можу запропонувати кастрюлю та набір для борщу. Слухай, до мене їде дівчина не для того, щоб вона готувала, а для того, щоб, не знаю, порадуватись, провести час, всього на тиждень же їде. О, зрозумів, тоді в мене є іграшка та шарики, так, будеш купляти? Буду, і скільки це буде коштувати? Ну, я
якщо ще запакувати, то вийде десь стак. Стак що, господі, весь ґрунту? Ні-ні, доларів. Ой, який ти, звичайно, але все ж таки через те, що я єдиний сьогодні покупець в тебе, тримай. Я вже бачу ці предмети на касі. Так, забираємо, дякую за співпрацю, я пішов, бувай, до зустрічі. Так, друзі, ми купили шарики, також коробку та плюшеву поні. Подивіться, до речі, яка вона гарна. Я думаю, сподобається Мілані. Так, треба прибрати. Опа, все, треба розставити шарики. Давайте от сюди поставлю. До речі, ви написали, що Карасик йому не підходить це ім'я, тому це буде шарик. Хай так буде. Так, ага, сюди поставлю. Треба у будинку теж це зробити, щоб вона, знаєте, така приїхала, тут шарики, і прикольно було все. Останній шарик ставимо от сюди, і подивіться, як гарно це виглядає. Так, а тепер коробочку поставлю от сюди, напевно. Відкрию її і закину туди поні. Опачки, ось такий подаруночок в мене тепер для неї є. До речі, де вона, коли вона вже приїде? Алло, Мілана, ти де там? Ти що, дурний, обернись! Що, ти чого мене дурником обзиваєш? Нічого собі, подивіться, ти приїхала, Мілана, нарешті. Нарешті я хотів сказати, а звідки в тебе стільки речей, це що, на тиждень? Ну я ж кажу, тиждень більше, тиждень менше, я не знаю, наскільки я тут залишусь. Зрозуміло, все з тобою зрозуміло, давай я тобі подарунок зроблю. Подивись, це шарики для тебе. Ага, і ось ще ось такий подаруночок. Давай, зараз відкрию для тебе. Можна я відкрию? Звичайно. Ну, раз ти згодна, добре, відкриваю. Опа, подивись, це поні для тебе. Я бачу, ти полюбляєш рожевий колір. Я сподіваюся, що я вгадав з подарунком. Яка мила поні, дякую. Ой, та будь ласка, давай я тобі, може, допоможу. Так, це сюди. Так, ага, треба це все прибирати, закидати у кімнату, нічого собі. Навіть три валізи взяла. Ого, що ти туди наклала, я навіть не буду питати. Так, заходимо. А, і знаєте що, куди це покласти, я не розумію. Давайте от сюди. Так, у спальню закину, хай буде тут. Ну все, ходімо, зараз покажу тобі все. Давай, заходь, чого ти тут стоїш? А можна не розуватися? Звичайно, заходь. Можеш подивитися, яка в мене тут кімната. Так, а кухня, до речі, теж класна, холодильник дуже великий, витяжка, плита, все добре тут. Так, пішли на другий поверх, я бачу, ти вже тут, давай, підіймайся. А це спальня, ми тут будемо удвох спати. Так, ось все, це моє робоче місце, комп'ютера, тут ми можемо на балкончику посидіти, подивитися на селянин всяких, і знаєш що, як тобі, подобається? Звичайно, подобається, я вже хочу тут жити. До речі, ти класний ремонт зробив. Це правда, слухай, я тут 3 тижні це робив, відоси не викладав, уявляєш? Що? Ти відео не виклав? Ну так, було таке один день, але мої підписники поставили лайк та підписалися на канал, і от бачиш, вже знімаю. В мене є декілька питань, але це без камери. Ну добре, тоді зараз виключу та підемо на другий поверх. Друзі, в мене є одна скритна камера, тому я зараз включу її та ви подивитесь, про що ми будемо спілкуватися. Ну що там, давай, розповідай скоріше. Я хотіла, щоб ти працював на 3 роботах, бо мені потрібна нова автівка та велика шафа. Забула сказати, треба ще привезти моїх речей з дому. Які речі? Які 3 роботи? Ти про що таке кажеш? Я в шоці, ти ж на тиждень повинна була приїхати. А я ще забула сказати, що я переїжджаю. О, ти переїжджаєш? А куди? Як це? До тебе додому назавжди. Так, все, я включаю камеру. Це що таке? Я не зрозумів, друзі. Я думаю, ви все чули, хоча ні. Вони не чули, бо я виключав камеру, сама розумієш. В мене тут скритих камер немає. Які скриті камери? Не викладай це, будь ласка. Ладно, я просто вставлю про те, що ти приїжджаєш до мене, хочеш приїхати. Все нормально.
Так, а мені треба з вами поспілкуватися, друзі. Як ви думаєте, це нормально так або ні? Бо приїхали на тиждень, а вже переїжджати на все життя хоче. А ще, щоб я працював на трьох роботах, автівка і так далі. Але, знаєте, гроші в мене є, на трьох роботах я працювати не буду. Але я не знаю, що робити. Напишіть у коментарі, як її залишати, не залишати, купувати автівку, не купувати. Що там з шафою? О, друзі, я думаю, питань у вас дуже багато. І напишіть відповідь на це у коментарі. Буду дуже вдячний за це, бо я не можу сам вирішити, і мені потрібна ваша допомога. Так, але чому спальня не рожева? Що, яка спальня рожева? Ні, подивись, яка вона гарна, не хочу я рожеву спальню. І подивись, будинок буде рожевий наполовину. Не хочу я такого. Ти пропонуєш якусь фігню? Так це не фігня, я образилась на тебе. Образилась вона на тебе, а я на тебе. Блін, а що тепер робити? Не хочу. А не хочу я якраз таки малювати стіни, рожевим робити це все. Але може пофарбувати? Може... О, я подарунок їй зроблю, але в мене нічого немає, крім коробки отої. Але в мене є надія, що я можу подарувати їй ось цю коробку, та вона буде рада. Якраз таки, знаєте, може буде складати речі туди свої. Ось я тобі дарую ось таку крутезну коробочку. Коробка? Я мріяла про це. От бачиш, який подарунок. Не поні, нічого такого, не шарики, коробка. Я зрозумів, що це тобі сподобалось. Ой, друзі, щось вона трішки дивна, але думаю, нормально, коробка їй сподобалась. Вона що, котик, знаєте? Смішно з цього. Мілана, а що ти тут робиш? Та я тортик роблю, ти ж на роботу скоро піде. Яку ще роботу? Ну, добре, ладно, скоро я прийду, почекай мене тут. Друзі, всім привіт, з вами я, Діамант, і я просто не знаю, що тепер робити. Ви поділилися на два табори, одні пишуть, щоб я залишав Мілану, а інші пишуть, щоб вона йшла куди подалі, бо працювати на трьох роботах, дарувати автівку, шкаф і так далі, це щось дуже складне для мене. Але я придумав, що можна зробити, це просто взяти та запранкувати її. Так, друзі, я придумав дуже і дуже прекрасний пранк. До речі, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобаються відео з Міланою. Так, друзі, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобаються відео з Міланою. А тим часом ми вже йдемо до неї, відчиняємо двері. Що ти там далі готуєш? Слухай, я пішов на роботу, я не зможу скуштувати твого тортика, а я до 3-ї години ночі буду працювати. О, тоді я сама з'їм тортик. А те, що я до 3-ї години ночі буду працювати, тебе зовсім не хвилює? А, та йди вже працюй. І відвернулася. Подивіться, друзі, яка вона. Ех, блін, а мені здається, що реально її треба виганяти, але ні. Я насправді не йду працювати, а зараз я вам покажу, куди саме я прокладаю шлях. Це ось такий от гаражик. Ми відчиняємо його. Опа, хлопці, здоровенькі були, як справи. Подивіться, друзі, так, це комп'ютерний клуб. Отакої ви хочете сказати, але все ж таки, ми сідаємо, включаємо Майнкрафт і просто граємо. Пройшло 5 годин. Щось я задовбався грати в цей Майнкрафт, хоча, знаєте, додому повертатися не хочу, все ж таки треба запранкувати і досидіти до 3 години ночі. Пройшло ще 6 годин. Скільки там годин вже? Що, друга ранку? Вірніше, ночі. Ладно, зрозуміло, все з вами, мені вже треба йти додому, хлопці, давайте, бувайте, до зустрічі, коли ще я до вас точно прийду. Так, відчиняємо гаражик, друзі, але треба зачинити його, щоб ніхто не дізнався, що в нас тут комп'ютерний клуб. Всі думають, що тут автівка якась стоїть, але ні. До речі, подивіться, реально вже темрява. Нічого собі, треба йти вже до будинку. Подивіться, нікого на вулицях немає, всі сплять, а ми йдемо. А мені здається, що вона там досі цей тортик робить. Відчиняємо двері, шукаємо її на кухні, тут немає. Тортик стоїть на місці, це дуже дивно, бо
вона сказала, що з'їстить його. Ну добре, так, зачиняємо, щоб ніхто не зайшов. І тепер підіймаємось на другий поверх. Привіт, а ти що, вже лягаєш спати, не дочекавшись мене? Так, я думала вже лягати спати, я думала, ти на четверту роботу пішов. Ну, четверта робота це не третя, а третя це не друга. Ой, коротше, так, я вже теж хочу спати. Все ж таки, сама розумієш, там працював на літаку, там ще десь будував будинки. Стільки робот було, ти би знала. Справді? А де гроші? Як це? В кінці місяця оплата приходить, зарплатня, так сказати. Ти що, не знаєш? Мені потрібні зараз гроші, я піду у твоєму сейфі візьму. Ой-ой-ой-ой, щось мені погано стало, темрява, нічого не бачу, в ушах звенить. Насправді то, друзі, я просто пранкую її зараз. А, Мілана, допоможи, будь ласка, викликай швидку. А, що робити? Панікую. Мілана, швидку, тобі кажу, викликай. А, де телефон знайти? Так, друзі, поки вона там шукає телефона, мені треба зайти ось так от сюди, взяти зараз сейву гроші, щоб вона їх не забрала і перепрятати кудись. Так, хай викликає, шукає там десь телефон швидку. Так, куди запрятати, я знаю. Ось тут в мене є скриня. Давайте ось таким чином зараз, друзі, поставимо, сюди закинемо гроші. Так, це можна якось? Ні, не можна. А, я не знаю, що робити. Давайте ось таким чином, друзі, зробимо. Так, тепер зачиняємо ось і двері. Так, зачинили? Зачинили, тут проходику немає? Ні, є. Так, ось тепер точно не можемо пройти. Сюди заставлю зараз якраз таки броню діамантову. І все, лягаємо. Так, оп, може вона не помітила мене. Так, слухай, все нормально, не панікуй, я тобі кажу. А що з тобою було? Та не знаю, я ж на роботах працював, довго не спав, втомився, може, не знаю, давай лягати спати. Ну, давай, але завтра підеш на роботу. Добре, Мілана, слухаюся. Так, лягаємо, друзі. Можна тепер і засипати. Прокидаємось, Мілана, ти що, все панікуєш? Ладно, все, я пішов на роботу, буду ввечері. Так, друзі, але насправді-то я не йду на роботу, зараз пранк номер 2. Пішліть у магазин та зараз дещо пошукаємо. Може, я зможу купити? Я хочу знайти кров або ще щось. Так, стоп. Ти що таке, друзі? Це ж манекен. Точно, я можу запранкувати її так сильно. Так, слухай, скільки коштує зараз манекен? Манекен коштує 300 доларів. Слухай, я будинок за 5 стаків купив. Що? Чому він такий дорогий? Ну, сьогодні такі ціни. Та ні, давай зараз за 1 стак я купляю і все, руки пожмемо і я піду. Ну, добре. Так, друзі, треба йти зараз у будинок, взяти гроші та піти якраз таки за 1 стаком грошей і купити у продавця манекена. Так, відчиняємо двері, сподіваюсь, Мілана цього не побачила. Так, виходимо, зачиняємо двері і побігли, друзі, так. Так, тримай тобі стак і віддавай мені якраз таки манекена. Опа, дякую, забираємо його і пішли, друзі, зараз будемо пранкувати. Головне, щоб Мілани зараз в будинку не було і вона пішла, напевно, у перукарню якусь. Тому що нам треба зробити? Взяти, відчинити ці двері, взяти трішечки грошей, давайте півстаку, ось таким чином. Заходимо, Мілана, ти де? Ти тут, тримай тобі гроші, сходи у перукарню або ще щось, коротше, можеш витрачати ці гроші. О, дякую, ти такий добрий. Будь ласочка, Мілана. Так, все, Мілана пішла, не знаю, наскільки вона, але в мене є час приготуватися. Так, манекена зараз покладемо от сюди, хай буде лежати тут, а ще треба знайти мій одяг, щоб вдягти його. Давайте я пошукаю і покажу вам, що вийде. Опа, на, друзі, подивіться, очі, звичайно, я не зміг змінити, але все ж таки дуже схоже на мене. Ось я, а ось мій манекен. Залишилося тільки запранкувати нашу Мілану. Я буду через скритні камери дивитися на це все, а вона, я не знаю, тут буде щось бігати, щось тут робити, друзі. Це дуже смішно буде, 100%. Буду пранкувати тим, що я, типу, відкинувся. Ну, я думаю, ви самі все зрозуміли.
Ми йдемо в цю кімнату, зачиняємо двері, так, опа, все, щоб вона не зайшла. Сідаю за комп'ютер та буду наблюдати, що вона і де там. Діамант, що з тобою? Я лише витратила всі твої гроші. А, не можу, мені дуже погано, я сподіваюся, друзі, що вона повірила, що це я був. А, так, давайте дивитися, що там далі. Ні, Діамант, не помирай. Що, чому ти мені не відповідаєш? Здається, це кінець, і твій будинок стане моїм. Напевно, треба визивати швидку. Так, ні, пранк виходить з-під контролю, треба забігати. Так, відчиняємо двері. Мілана, все в порядку, не плач тільки, я запранкував тебе. Це просто я тобі хотів показати, що може статися, якщо буду так багато працювати. Ти живий? Тепер це не мій будинок? Та який будинок? Все ж добре, я живий, все добре, це наш будинок. Не мій тепер, а наш, бо ти переїжджаєш до мене, ти пройшла перевірку. Або все, тепер я працювати так не буду. Якщо ти згодна, то добре. Так, давай не будемо працювати вдвох, а наші батьки будуть відправляти нам гроші. Ну, слухай, добре ти придумала, але я так не можу, я все ж таки буду працювати, а там, якщо твої батьки захочуть відправляти гроші, хай відправляють. Я пішов, а ти, до речі, не хочеш зі мною пройти? Так, давай, йди сюди. Так, відчиняємо двері. Куди ти там пішла? Мені треба, щоб ти сюди пішла. Ей. Мілана, до речі, в мене є подарунок для тебе. Давай, йди сюди. Ось, це твій новий автомобіль. Подивись, це смарт. Ось така маленька машина. Я думаю, тобі сподобається. Вона дійсно крутезна. І як тобі, до речі? Слухай, міг би і краще купити, але мені подобається. От бачиш, як добре тобі подобається, і мені подобається в тебе. Тепер автівка є, залишилося шафу купити. Так, добре, ти, я бачу, додому хочеш, ти, добре. А я думаю, друзі, це відео було про те, як я запранкував свою дівчину своїм відкиданням, так сказати. І якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант, всім бай-бай, слава Україні!